оскільки ми відбирали в рамках цього моніторингу проби вищі і нижчі скиду даної фабрики. Значить, опять же, фіксувалося перевищення по таким речовинам, як хімічне споживання кисню, біохімічне споживання кисню, як на ділянці нижче скиду картонно-паперової фабрики, так і на межі Житомирської та Хмельницької областей. На момент, коли проводилися аналізи води, перевищення були незначні, і вони не можуть призвести до загибелі риби. Нам дивна позиція Житомирської сторони, тому що якщо би Понінківська фабрика скинула такий вміст концентрованих стоків, що призвело би до загибелі риби, то риба мала би бути і на Хмельницькій стороні, а її не виявлено. Це недоведений факт, який може бути доведений тільки через результати аналізів або рішення суду.